Ми знаходимося в особливому часі, в часі пасхальному, коли ми недавно співали цей день, що його створив Господь. Радіймо і веселімся в нім. Направду, і сьогодні цей спів, який лунає, радіти і веселитися, ми сьогодні радіємо і веселимось. Бо ми сьогодні стоїмо отут біля нашого храму, дрогобицьких священомучеників, наших покровителів, тих отців, які в 41-му, в 45-х роках віддали своє життя і стали свідками віри, любові до Бога, до своєї церкви і патріотами свого народу. Віддали своє життя. І вони недаремно віддали, вони віддали життя, і пролилась їхня кров, і це є насіння для майбутніх поколінь. І сьогодні ми тішимось і радіємо, і на протязі тих всіх років до всіх влад, які були у нашому місті, я звертався, і в архівах є документи, де я завжди писав: треба щось зробити, бо ми втрачаємо дітей, наше майбутнє. Ми так забудемо нашу національну пам'ять, щоб не сталося так, як сьогодні ми нам прикро, ми вшановуємо акція «Вісла». Але дякувати Богові, це сталося. І починаючи ще відтоді, звершилося, коли міський голова Тарас Кучма погодився, щоб разом ми спільно, так як ми є єдині церква, влада, народ, і особливо голова відкликнувся на це. Дирекція школи теж давала підтримку. І поручили це все Олегові Майданюку, з яким я пам'ятаю ще, він ще ходив в школу, коли ми з ним їздили на футбол, на Карпати, коли ми мали певні плани ще тоді, але так мало статися, що, власне, це сталося зараз. І він взявся бути відповідальним, щоб тут прислужитися. Не буду говорити, скільки тут пішло старань і зусиль. Але я дякую ще раз міському голові, депутатському корпусу, які це все підтримали, які допомагали. Тут є ще багато людей, осіб, які особисто долучалися, де ми ходили і просили. І в міру можливостей хтось завжди є люди, які відгукувались, але є люди, які байдуже до цього ставились і ставляться. Хай про мене говорять, що думають, всі знають, я що думаю, я то кажу, і я в папірчики не завертаю. Які би могли долучитися, але цього не захотіли. Мені це є прикро. Також могли внести свою лепту. Дякую, я не можу всіх перерахувати. Дякую всім вам, парафіяни, які долучилися своєю пожертвою і які жертвуєте завжди, щоб тут біля храму, щоб тут було гарно, щоб тут було добре. Грамота Божою милістю Ярослав, єпископ Самбірську Дрогобицький, вельмишановному пану Тарасу Кучмі, з нагоду року деяконії та підтримку соціальних ініціатив парафії блажених священомучеників Северини Якима та Віталія,
Самбірсько-Дорогобицької єпархії ОГКЦ. Складаю сердечні вітання та щиру подяку за сумлінне мир'янське служіння і жертовність для добра Христової Церкви та вищезгаданої парафії. І щиро молю Всевишнього Господа, щоб повсякчасно благословляв вас в особистому та родинному житті на многі благі літа. Благословення Господні на вас, владика Ярослав. Дякую. Шановні громаді, я би хотів сказати одне. Це ви в першу чергу заслужили на те, що перший такого класу майданчик іменно у вашому мікрорайоні є відкритий. Тому що ми довго думали і радилися з депутатським корпусом, з депутатами обласної ради, де поставити цей майданчик, щоб він не був знищений, щоб його не недооцінили, щоб він приносив користь як дітворі, так і дорослим, і всім людям, хто є в місті Другобичі. І ми зупинилися на парафії, одній з найкращих парафій Другобичини, одній з найкращих церков Другобичини і одній з найкращих громад Другобичини, це є мікрорайон Коновальця. І вирішили, що тут цей майданчик буде і збережений, і буде достатньо оцінений, достойно оцінений. І найголовніше, що тут він завжди буде працювати, що тут будуть приходити діти, дорослі і весь час робити свій тіло і дух здоровими. Я би хотів тільки пригадати тих людей, без яких неможливо би було побудова даного майданчика. Ну, в першу чергу, це наші обласні депутати, всі. Якщо я когось забуду і не скажу, це вони зрозуміють, що ми їх всіх пам'ятаємо. Але це є Василь Масний. Ви запам'ятовуєте, бо це ті люди, які творять. Не ті, що ходять, піаряться і говорять, що, де, як має, що робити. А це ті люди, які самі своєю працею, своїми рішеннями творять нову Україну і нове наше місто. Це є Андрій Ковч, це є Юрій Нестор, це є депутати міської ради, такі як Бернадович, Кушлик, Оленич, Хрущ. Це є Олена Жуковська. Це є ті люди, які насправді хочуть, щоб наше місто змінювалося. Я би хотів ще сказати, що шановна громада вулиць Коновальця і цілого мікрорайону, це є тільки початок. Якщо ми разом з вами будемо і далі так працювати, тут буде і силовий майданчик, тут будуть і роздівалки, тут будуть і співочі поля. І в майбутньому, я не буду зараз казати, що ще ми намітили тут зробити, але це буде один із найрозвинутіших мікрорайонів міста Другобича. Але м'яч зараз на вашій половині. Грайте гарно у футбол і забивайте голи. Дякую всім вам за увагу. Вадима Климовича. Андрія Ковча. Василя Масного. Та Ростислава Бондаренка. Мені дуже приємно бачити вас всіх, дітей, дорослих, батьків, бабусів, дідусів всіх на цьому заході. Приємно мені ще, тому що я відповідальний якось за розвиток фізичної культури і спорту в області. І тому тішусь з того, що в нас є такий майданчик. Цей майданчик буде служити вам, напевно, довго. І я від імені управління фізичної культури та спорту обласної державної адміністрації, обласного центру спорту для всіх, хочу подякувати тим людям, які були дотичними до будівництва цього майданчика. Ну, перш за все, я хочу подякувати від вас всіх, від себе особисто, що є такі в нас депутати обласної ради, які підтримали ініціативу управління фізичної культури і спорту і виділили кошти по цій програмі на будівництво таких майданчиків аж 16 мільйонів гривень. І в цьому минулому році, це програма минулого року,
Ми побудували 28 таких майданчиків в області. І один із них – в місті Дрогобич. А на 2017 рік ці ж депутати нас також підтримали і вже виділили 21 мільйон гривень. І я думаю, Дрогобич місто матиме два тренажерних майданчиків і ще один комплексний майданчик, який буде збудований, я думаю, на території дитячо-юнацької спортивної школи. І надію, що і на слідуючі роки наші депутати нас підтримають, і кожний мікрорайон в місті буде мати такий чудовий майданчик. І ще до цього майданчика є тренажерний майданчик. І ви тут будете займатися, будете розвиватись, будете здоровими. І тому цей об'єкт здоров'я, він буде вам довго служити. Я розумію, що є об'єкт здоров'я і аптека, але це зовсім інша сторона медальки. І я ще хочу звернутися до місцевої влади, до керівників спорту місцевого, до балансоутримувачів, щоб вірно організували роботу на цьому майданчику. Щоб тут був графік роботи, щоб тут був порядок експлуатації цього майданчика. І щоб цей майданчик через 10 років, ми зайшли на цей майданчик, він виглядав так чудово, як зараз. І ще до вас всіх звертаюсь. Знаєте, люди мають якісь шкідливі звички, хтось палить, хтось вживає алкоголь, а хтось ламає. Тому я думаю, що в Дрогобичах такого немає. І ніхто не буде цей майданчик ламати, він такий буде гарний, як зараз. Здоров'я вам, всього самого найкращого, спортивного вам довголіття.